І наостанок до новин спортивних. 3 золота, срібло, бронза і путівка на чемпіонат світу. Миколаївські борці зі змішаних єдиноборств ММА повернулися із всеукраїнських змагань. Здобули свої перемоги на професійному рингу, а дехто й на особистому фронті. Подробиці далі у сюжеті. За кілька місяців троє миколаївців поїдуть на світовий чемпіонат зі змішаних єдиноборств ММА. Поїдуть туди вже у якості чемпіонів України – Андрій Мавродієв, Максим Мазенко та Андрій Ковальов. Свої перемоги вони вибороли у Борисполі на четвертій щорічній першості країни. Готувались, мабуть, першу половину року всю, тому що це, в принципі, основний турнір, на якому відбиралась збірна команда України для участі на чемпіонаті Європи і чемпіонаті світу. На этом турнире мы заняли первое общекомандное место, что является достижением для нашей команды. И это произошло впервые в истории Николаева, когда николаевская команда стала лучшей в Украине. 10 миколаївських хлопців і понад півсотні суперників. У кожного мінімум по 5 поєдинків. Максим боровся у суперваговій категорії до 93 кілограмів. Зізнається, для нього виходити на професійний ринг не новинка, адже раніше він займався і боксом, і єдиноборствами. Та й на чемпіонат України з ММА приїздить не вперше. Але від цього перемога стає не менш солодкою. Бої були, звісно, нелегкі, але саме запам'ятається самый такой яркий бой, можно сказать, это финальный бой, для меня это нокаут был. А от Андрієві Мавродієву у фіналі довелося поборотися зі своїм одноклубником. Обидва хлопці знали і сильні, і слабкі сторони один одного, адже тренуються разом. Але Андрієва жага до перемоги виявилася сильнішою. Запомнился, конечно же, бой с одноклубником, так как мы показали такой уровень, что мы вышли вдвоем в финал, и как бы вот тут соперничество. Ну, как бы, это тут и уважение присутствовало, но и спортивная, как бы, спортивная цель какая-то, да, которую надо было достичь. Секрет успіху Андрій розкриває пізніше. Він хотів зробити пропозицію своїй коханій. А освідчуватися у якості переможця куди приємніше. Это планировалось не один день, конечно же, и чувствовал, что человек мой, чувствую свою девушку, как бы, и вот хотелось сделать ей приятно. Я знал, что ей понравится это, и будет это неожиданно, и вот я достиг своего. Зараз усі чемпіони продовжують так само вперто і наполегливо тренуватися. Адже попереду у них світова та європейська першості. До того ж, вони знають два секрети перемоги – підтримка команди та постійна робота над собою. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».